Сьогодні в нашій рубриці 13 запитань до кандидата, той, на кого ви так довго чекали. Він вміє розсмішити публіку, має велику фан-базу, успішний, забезпечений, має лисого друга, відмовився від свого бізнесу у Росії. Точнісінько, як Зеленський. 13 запитань до Петра Порошенка. Слава Україні! Героям слава! Хто цей кандидат? Петро Порошенко народився 1965 року в Болграді Одеської області. Також 1965 року було відкрито київську станцію метро Лівобережна. Але, на жаль, Петро Порошенко не зміг бути присутнім на перерізанні стрічки. Цього ж року народилася співачка Бьорк. Так, Петро Порошенко з Бьорк пов'язані як Томас з Європейським Союзом. Але після згадки їх в одному реченні я тепер постійно уявляю Порошенка в костюмі Бьорк, а Бьорк в костюмі Порошенка. У 80-х Порошенко закінчив факультет міжнародних відносин університету імені Шевченка за спеціальністю міжнародні економічні відносини. Бізнесом почав займатися наприкінці 80-х. Спочатку продав велику партію чорного перцю, потім какао-бобів, потім з'явився Рошен, агробізнес, автомобілі, медіа, банк, золоті зуби. Насправді ми не знаємо, коли з'явилися золоті зуби, але знаємо, що зникли вони лише після помаранчевої революції. Але враховуючи надмірну заощадливість пана Порошенка, ми впевнені, що зуби не пропали. Пали і весь цей час працюють журналістами на п'ятому каналі. 1998-го немов витончений шукач закладки на Подолі, Порошенко розпочав пошуки свого місця у політиці, став народним депутатом і вступив до фракції СДПУ Віктора Медведчука. Хто сказав, що олігархія і вообще само это понятие является отрицательным. Потім став засновником партії регіонів разом з Миколою Азаровим. Потім створив власну політсилу. На початку 2000-х зробив ставку на Ющенка і наступні 10 років провів у помаранчевій команді. За часів президентства Януковича майже рік пропрацював міністром економіки. Порошенко і його преступна кліка. Так багато всього, тому досі ходять чутки, що Порошенко також був третім братом Галахером у гурті «Оазіс» та зіграв роль другого плану у Молдові в цьому моноспектаклі «Тракторун». Яке головне досягнення цього кандидата? Безвіз та Томос. Ці дві події є стратегічно важливими для України. Завдяки їм Порошенко вже забезпечив собі місце в історії. Але водночас він трохи перегнув з їхнім використанням задля власного піару. Трохи? Безвіз. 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 Томос. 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 Хочеться нагадати панові Порошенку класичну мудрість про те, що між отрутою та ліками різниця лише в дозуванні. Але почекаємо, поки про це напише у Фейсбуці Уляна Супрун. Геть від Москви. Це є безвіз, який є Рубіконом. Остаточне прощавай Російській імперії і Радянському Союзу. Який головний фейл цього кандидата? Олігархи, які продовжують існувати за рахунок держави. Порошенко не зміг або не схотів змінити олігархічну систему. Взяти хоча б Ріната Ахметова. Огромне спасибо. Якби пісня казки була гендерно-нейтральною, то можна було б подумати, що це біографія Ахметова. Поплакала і знов фіалка розцвіла. Які три сильні сторони має кандидат? Перша сильна сторона. Він талановитий дипломат. А міжнародні відносини – прямий конституційний обов'язок президента. Друга – цілеспрямованість. Так, не всі наші цілі збігаються з цілями Петра Порошенка, і це проблема. Але якщо він чогось хоче, то, скоріш за все, здобуде. Третя сильна сторона. Він не Янукович. Так, це сильна сторона Порошенка, бо якщо порівнювати чинного президента з попередником, то, в принципі, все не так погано, можна жити. Друзі, а хіба ми не досягали неймовірного протягом 5 попередніх років? Які три слабкі сторони має кандидат? Перша слабка сторона Порошенка – це його оточення. Кононенко, Грановський, Березенко – люди, яких називають сірими кардиналами у оточенні президента. Вони начебто відповідають за вирішення делікатних політичних та бізнес-питань президента. Хоча більше схожі на класичних страшненьких подруг, яких беруть з собою на вечірку, щоб поруч із ними виглядати привабливіше. Так, ні, все класно.
Друга слабка сторона – нерозбірливість у політичних зв'язках. На цих виборах Порошенка підтримують мер Одеси Геннадій Труханов та мер Харкова Геннадій Кернес. А могли б підтримувати порядок у своїх камерах. Якийсь незрозумілий потяг до проросійських Геннадіїв. Ви активно будете або публічно підтримувати когось із кандидатів? Да. Кого? Порошенко Петро Олексійович. Третя слабка сторона кандидата – нелюбов до критики. Порошенко виходить на велику прес-конференцію, де йому можуть поставити незручні запитання раз на рік. Судячи з реакції Порошенка, критику він інколи сприймає як персональну образу. І тризуб над Кремлем постав, вони скажуть, що криво стоїть. Подейкують, що після критичних зауважень Порошенко усю ніч під ковдрою читає пости порохоботів про себе і пестить свій смартфон. Як це бути президентом-олігархом в країні, де люди виживають, а не живуть? Дорогенька моя, ми маємо змінити з вами країну. З чим кандидат йде на ці вибори? З армією, мовою та вірою. Усі, хто стежили за виступами Порошенка останній місяць, фактично заочно закінчили духовну семінарію і можуть прийти до навчального закладу, аби забрати свій диплом. Як президент, я дуже щасливий, що Господь почув наші молитви. Як кандидат суперечить сам собі? 2014 року своїм головним опонентом на виборах Порошенко назвав корупцію. Кого вважаєте своїм головним опонентом? Корупцію. А 2019-го – тих, хто про неї згадує. Скажіть, а коли з корупцією будете боротися? У мене прохання до да. Петра Олексійовича. Вони всі москальські такі провокатори, вони нас тут намагаються зараз розколоти. Насправді Порошенко створив атмосферу нульової терпимості до корупції. Він абсолютно не терпить, коли в нього питають про неї. Яка головна цитата кандидата за останній рік? Вас Господь попустить. Хто стоїть за кандидатом? У людській багатоніжці, що складається з оточення Порошенка, він завжди стоїть першим, а за ним стоять ті, кого він сам туди поставив. З чим асоціюється цей кандидат? З сивим, задоволеним своїми здобутками Гарольдом, який приховує біль. На що кандидат здатен заради перемоги? Здатен кричати слово «Кропивничани!» Кропивничани, не чую! І здатен гражданських «Отсіч». Чи є у кандидата волосся на голові? Так, і воно сиве. Дивні створіння, відомі як порохоботи, останні кілька років намагаються переконати нас, що ступінь сивини Порошенка прямо пропорційний його реформаторським успіхам. Ні. Чи лякає Майкла Щура перемога цього кандидата на виборах? Ні.